За словами Леоніда Куклінського, у Гриценківській сільській раді є 4 ставки загальною площею 63 гектари. Чоловік припускає, договори оренди оформлені з Хмельницькою ОДА, адже раніше їх розпорядником була облдержадміністрація. Та власниками цих водойм є громада, переконаний Леонід Куклінський. Тому піддає сумнівом законність укладання договорів. Ситуація вже йде на протязі 6 років. Ставки орендуються Хмельницьким ГОСП без договорів оренди. От як заростають, руйнуються, гідроспоруди не входяться, ніяких документів немає. Неоднократне наше звернення, що надайте документи, вони нам відмовляють цьому. На даний момент ми виготовили нові генеральні плани, ввели їх в межі населеного пункту, тому що ми зрозуміли, що такими ж так ми досягнути успіху. Зараз проводимо нормативну грошову оцінку. На експертизі знаходиться в Вінниці. Інститут розробляє нову нормативну грошову оцінку. І згідно цієї нормативної грошової оцінки ми піднімемо питання перед Хмельницькою обласною державною адміністрацією, щоб вони показали нам ці договори. І ми хочемо заключити свої договори оренди сільською радою, і щоб вони нам платили положену плату, якщо вони офіційно їх оформлять. За словами Леоніда Куклінського, за 4 водні об'єкти щорічно сільрада має отримувати щонайменше 100 тисяч гривень. Невідомі особи намагалися спустити воду в одному зі ставків, каже активіст Олександр Василенко, котрий підтримує селян. 4 дні тому хотіли спустити воду. Нам позвонив голова селищної ради Гриценок Леонід Едуардович. Сказав, що приїхала пару джипів з громилами, приїхав кран, які мали підняти застави, але відреагувавши, сказавши, що будуть звертатися до Національної поліції в Красилівському районі, вони швиденько звернулися та поїхали звідси. І це вони кажуть, що вони займаються правоправною підприємницькою діяльністю. Місцевий житель Василь Поляниця каже, хоче, аби податки сплачувались до сільського бюджету. Ми з цих ставків не маємо, громада не має абсолютно ніякого зиску. Раніше був Антонівський рибгос, до 100 людей працювало. Мали роботу, зарплату, все хорошо було. Тепер віддали тимчасникам і все. Із запитом, чи укладалися договори оренди на водні об'єкти Гриценківської сільради, ми звернулися до Хмельницької облдержадміністрації. Очікуємо на відповідь. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.